А німці збирали якогось контингента? Німці як були? Так, контингент, а як же, і ти всі брали контингент. А що брали німці? Зерно. Зерно забирали повністю. Прийшли з мірою, маєш, скажімо, хто його, ну скажімо так, ми тепер будемо говорили, бо колись, я забув, як то тепер кажуть, а гектарію колись називали Морпіморгополі. І ще якось називали, я вже навіть забув. От з мірою, і стільки маєш з того, що ти збереш, маєш стільки здати зерна, і все. Так, контингент там були сильніші, і за всіх, і за німців, і за всіх. Чуковий бурак, обов'язково сіяти, садити і здавати. Бо, а німці дуже навіть строго, всі лігеншафти, то все тим бураком. Вони то сахарні заводи робили, то все вивозили. А цукер був, страшне діло. А німці сахарину якусь таблетки вже привозили замість цукру, давали нам, а цукер в нас забирали, везли в Німеччину.